Xiaomi Pad 8. Оце такий собі планшет, який має, мабуть, один з самих цікавих екранів на ринку. Поясню, 12 біт, Dolby Vision, HDR10, HDR Vivid, та ще й з яскравістю заявленою 800 ніт. Ви зараз скажете, те, що заявляють 800, те, що довести треба, то, будь ласка, ми зараз, от ви бачите, ми конкретно тестували люмінометром, і він конкретно 840 ніт. Так, це середня пікова яскравість, бо по деяких кутах екрану він там 790, там десь у центрі 850, це середня пікова яскравість 840 ніт. І вони не те, що не обманули, вони дали більше фактичну яркість, ніж заявлено у характеристиках. І це добре. При тому, що він на Snapdragon 8S Gen 4. Існує Pro-версія на Snapdragon 8 Elite. Але чи варто переплачувати за Pro-версію? Ну, тут таке собі. Поясню. Справа в тому, що це я купував з фірмовим чохлом. Він, до речі, продається окремо, і він магнітний. Не знаю, чому вони не кладуть хоча б звичайний чохол у комплект. Я купував його з чохлом за 20 тисяч гривень. Він мені коштував сам по собі 18 900 плюс 1100 чи 1200 гривень цей чохол. А ось прошка мінімально в Україні коштує, на такій самій пам'яті, це 8 на 256, вона коштує вже 29 тисяч, 28 900. І ти такий думаєш, ну 200 баксів, це суттєва різниця. При тому, що на Аліекспресі він там звичайний коштує 856, коштує 420 баксів, а прошка коштує від 750 до 850. І ти такий думаєш, нафіга воно мені потрібно? При тому, що фактично все однакове, окрім швидкої зарядки, тут швидка зарядка 45 Вт, Power Delivery, а там швидка зарядка 67 Вт. Наскільки вона більше, ну таке собі, що то Xiaomi Turbocharge. При тому, що екран, вага, все практично однакове. Пам'ять, наприклад, 256 ГБ сховища, тут UFS 4.1 і у прошці 4.1. Так, є різниця у ємності пам'яті. Наприклад, прошка 8 на 256 і 8 на 256 звичайний, вони в принципі схожі. А якщо брати, наприклад, там 12 на 512, то звичайної версії немає. А от по процесору, наскільки він потужніший, ну не знаю. Звичайно, я навантажити так на 100% не зміг навіть у трей-проєктах. І навіть якщо там говорити, то я тут грав у віндові ігри у режимі емуляції, бо на геймхабі можна навіть грати ще на Gen 3. Так, в мене ось, будь ласка, тут є мій Steam. Я покажу вам далі, як я грав у Tomb Raider, хоча це не PC-Link, не PlayStation Link, це конкретна емуляція вінди. І цю тему, якщо розвити, там встановити додатково якийсь клієнт і качати іграшки, про що я не можу казати у YouTube, качати звідкилясь іграшки окремі версії, то ви можете запускати все вплоть до кіберпанку. Так, не з невеликим FPS-ом кіберпанк буде. Це такий собі суто експеримент. Але якийсь нормальний тайтл ви пограти зможете. Що ще цікаво? Цікавий сам по собі алюмінієвий корпус. Камера 13 мегапікселів, звичайний 50 у прошці, при тому, що вона непогана і є навіть спалах. Є конектор під клавіатуру, є 4 динаміки з Dolby Atmos і, в принципі, тут є сертифікація Hi-Res Wireless. І сам по собі планшет просто неймовірний у плані того, що я дивився на ньому Netflix, він має сертифікацію і Netflix працює у Dolby Vision, бо 12-бітний екран, вибачте, з Dolby Vision, ніфіга собі. Розпаковки як такової не буде, бо у комплекті фактично нічого немає, окрім дрота швидкої зарядки і інструкції. Навіть чохла не поклали зарази, тому купував окремо ось такий магнитний і відразу кажу, дуже класно тримає, на відміну від якихось китайських аналогів цих магнітних чохлів. Давайте, от я просто його раз приєднав, і він настільки класно магнітиться, що я не боюсь, що він впаде. Тобто він тримається досить цікаво, магнититься сюди. І якщо ви будете використовувати Xiaomi Pen, то тут буде ще місце для того, щоб його сюди покласти. І тут вже виходить, що ця нова версія, вона орієнтована вже під штучний інтелект, бо тут багато фішок штучного інтелекту, під іграшки важкі і під автономність. Бо, вибачте, 9200 мАh батарея під 4-нанометровий процесор – це досить класне поєднання і вистачає її досить на довгий період.
Давайте так, ми зараз перейдемо, вже будемо його тестувати, подивимося, що нам заявляє виробник, а потім зробимо висновки. Ну для себе я обрав поки що Pad 8, посилання в опису під цим відео, звісно, підписуйтесь, натискайте дзвоник. А якщо не знаєте, де купити в Україні перевірені ТВ-бокси, то technozone.com.ua і tv-technozone.com.ua – це якщо ви не знаєте, де купити дуже дешево такі сервіси, як Megogo, Світ ТВ, Nexon ТВ, ЮТВ і інші за дуже гарними цінами, нижче, ніж у самих сервісів. Переходимо. Ми на фірмовому сайті Xiaomi. Почнемо з неї, з нього саме. І знаєте, наскільки там Xiaomi полюбляє маркетинг, тому ми не дуже будемо тут довіряти цьому сайту. Вага 485 грам – це перше, що я хочу зазначити. По-друге, це 11,2 дюйма, 3,2К екран, 144 Гц, Crystal Clear Display. І ось що ще хочу зазначити, це те, що до 144 Гц в нас частота оновлення, до 360 Гц частота опиту екрана і 240 Гц, коли ви використовуєте Touch Pen. В принципі, це все на роздільну здатність 3200 на 2136, 345 ppi і яскравістю 800 ніт, яку ми вже заміряли. З TÜV сертифікації тут багато чого понаписували, але давайте подивимось на GSM Arena. Тут більш детальні в нас характеристики. І тут ми бачимо, що окрім того, що екран має там таку роздільну здатність, він ще має 68 мільярдів кольорів. Це 12-бітний екран Dolby Vision, HDR10, HDR Vivid. Це дуже класне поєднання, один з ліпших екранів на ринку. Тепер далі, що саме цікаве, Android 16, Qualcomm SM8735, це Snapdragon 8S Gen 4, 4-нанометровий. І ось що основне, це UFS 3.1 для версії 128 ГБ і UFS 4.1 для версії вище, ніж 128 ГБ. Камери ми з вами ще потестуємо, але знімають 4К 30 Гц основна і 1080-30 Гц знімає в нас фронталочка. А от по звуку все прикольно. Є в ньому стереоспікери, 4 штучки з Dolby Atmos, і є декодування 24 біт 192 кГц, Hi-Res і Hi-Res Wireless Audio, плюс сертифікація. Тобто, якщо ви будете використовувати, наприклад, навушники чи якусь акустику з Hi-Res Wireless Audio, воно буде підтримувати завдяки кодеку LHDC 5. До речі, тут є ще LDAC, але вони про це не пишуть, він також є. І в нас 9200 мАh батарея, 45 Вт, в нас дротова зарядка, є 22,5 Вт реверсна. Купити можна і в українських в нас магазинах, 21 тисяча у середньому, саме за версію 8 на 256. Є на кліку, на кліку я не впевнений, що там буде не китайська версія. Є в нас, наприклад, у тому ж самому Цитрусі, усі посилання в опису під цим відео, навіть на Алішці є. За 426 баксів можна купити 8 на 256. Тут вони нічого цікавішого, ніж на офіційному сайті нам не пишуть, окрім того, що тут ще підтримується Wi-Fi 7, 2х2 MU-MIMO і те, що тут LDAC є. А ось Xiaomi Pad 8 Pro, вона коштує на Алішці принаймні 830, 750, десь так, 1,5 коефіцієнт чи 1,8, десь приблизно так. В Україні вона коштує, якщо подивитись, то мінімум за версію 8 на 256 29 тисяч. Хоча свій я брав вже з цим, з обкладинкою за там 20 тисяч гривень виходить. І в нас виходить така ситуація, що зараз там брати чи не брати прошку, вирішувати вам, бо там відмінності, от бачите, які відмінності. Усе однакове, екрани, вага, там окрім процесору і відеоприскорювачу. Процесор там 8750, це Snapdragon 8 Elite 3-нанометровий, тут 4-нанометровий. Трохи відрізняються ядра, там Oreon V2 Phoenix є і Adreno 830. І є версії більшої пам'яті, тобто є 12 на 256, 12 на 512 і 16 на 512. Хоча у простій версії також є 12 на 256. По UFS все інше, а от камера там начебто 50 мегапікселів,
Але, ну вибачте, у планшетах знімати, ну ви ж розумієте, так? І фронталка така ж 1080p 30 Гц. І єдина ще відмінність в нас тут швидка зарядка 67 Вт, а 45 у звичайній версії. Не знаю, чому не зробити у звичайній версії, бо таку ж саму зарядку, ну, вибачте, це маркетинг, бо сказати, що фізично неможливо, можливо. Тому брати чи не брати, чесно кажучи, у якихось повсякденних задачах ви не відчуєте різниці. Бо і так 8S Gen 4 – це і так оверпотужність, яку просто не відчуваєш у повсякденному використанні, навіть у якихось AAA-проєктах ігрових. Ну, давайте вже перейдемо, потестуємо. Ось так він в нас, бачите, розблокується, і це в нас скло. З отакими кутами огляду, досить прикольними. Дуже яскравий екран. І дуже він швидкий. Дивіться, ніяких лагів, тормозів, гальмів, нічого немає. Бо тут, звісно, дуже прикольний процесор. Якщо ми підемо, побачимо систему, це у нас 8 гігабайтів LPDDR5X на 256 сховища. У нас процесор Qualcomm Snapdragon 8S Gen 4 SM8735. Це в нас 7 ядер Cortex A720 по 2,8 ГГц. 7 ядер по 2,8 ГГц і одне ядро ARM Cortex X4 3,2 ГГц. 4 нанометра, і тут вже там багато різноманітних моментів, 64 біт, ARM V9A. Роздільна здатність 3200 на 2136. Звісно, у нас 344 DPI, 120 Гц заявлено, але тут 144 Гц екран, Adreno 825. Мережа є Connect 2,8 Гбіт, але ви бачите зараз фактично 5 ГГц і 2,4 ГГц, те, що він може потягнути, під'єднаний до Xiaomi роутеру. Акумулятор 9200, ми бачимо, що в нас Android 16, доступ до температури є, а ось по кодиках в нас все дуже добре. Є декодування і Dolby кодиків, і, в принципі, є у нас WP 9.2, є в нас AV01, коротше, і от, Dolby Vision також є. Коротше, я вам скажу так, по мультимедіа тут буде все добре. По-перше, в нас DRM L1 є, а це означає, що всі українські сервіси будуть працювати у повній якості, при тому, що тут навіть Netflix. Якщо ми підемо, подивимось на якість, то він буде відтворювати Dolby Vision. Звісно, тут Dolby Vision, екран на 12 біт. Ну, в принципі, можу відтворити, повернутись до перегляду. Дивіться, дуже класний, гарний звук. Можемо якось Давайте домовимо. Все зупинили, бо правовласники будуть щось тут нам варнякати потім за те, що ми програємо у Ютубі якісь фрагменти. Якщо піти у налаштування і подивитись на основні фішки, ну, по-перше, підемо у екран і звук, у екрани та яскравість. Давайте подивимось. Ми бачимо, що у нас тут є і автояскравість, денний режим, кольорна схема, але нас ось що приваблює. Частота оновлення до 144 Гц. Тому що вони роблять в нас акцент на фішки штучного інтелекту, де в нас є штучно-інтелектуальне мистецтво, це генеративний штучний інтелект. Ну, наприклад, давайте намалюємо м'ячик, так, тут якийсь там просто ось чи кавун вийде, не знаю, що зараз з нього вийде. І намалюємо його ще й у стилі, давайте, якоїсь спадщини, не знаю, що це таке. Можемо додати додатковий опис, там посилання і інші моменти, він згенерує вам зображення. Опа, і в нас вийшло ось таке диво, скажімо так, чомусь у небі воно літає. Ну, коротше так, є в нас генеративний штучний інтелект, і він робиться у нотатках. Усе, що тут заявлено, робиться практично в нотатках. Штучно-інтелектуальний письменник, де ви пишете щось, воно коригує, перекладає. Творчий помічник з штучного інтелекту, де він робить, бачите, Ultra HD фото з якогось поганого фото, може там видаляти щось, ластик штучно-інтелектуальний, це також все працює. Розпізнавання мови, перекладач мов зі штучним інтелектом, штучно-інтелектуальний перекладач, штучно-інтелектуальний пошук, але перекладач в нас, ну, на жаль, немає в нас тут українською, ну, є як є.
є тільки якась певна кількість мов і все. Тобто, штучний інтелект дійсно класно працює, класний процесор і все підтримується. А тепер взаємопов'язаність. Це функція фішок Xiaomi. Ви зараз бачите, наприклад, як він співпрацює з моїм Xiaomi 17 смартфоном. Фактично там відображається тут екран, можна керувати, можна відео переглядати, можна робити дзвінки, просто повноцінно керувати вашим смартфоном з планшету. По батареї, я його сьогодні заряджав після деякого часу використання. Дивіться, в мене він протримався активним 160 годин. Наприклад, Game Hub в мене працював, камера, Genshin Impact, я там щось грав. В принципі, 9200 мАh вистачає надовго при помірному використанні. Якщо вже казати про, наприклад, мультимедійні можливості, то у YouTube він спокійно декодує 4К HDR. Давайте дику річку включимо. Звук, просто шикарнючий звук. 4 динаміки саме тут у нас знаходяться. Він спокійно декодує. Він зараз поставив 2К HDR під екран. Ми можемо поставити 4К HDR. На жаль, не дає нам поставити інформацію для сисадмінів, но звук класнючий, кути огляду класнючі. Тобто для YouTube, для перегляду фільмів на цьому HDR і Dolby Vision екрані він дуже-дуже крутелезно працює. Якщо вже казати про потужність, так, тут є певні іграшки, але почнемо ми саме з самого потужного варіанту. Це Game Hub. І це конкретно не про, наприклад, про Steam Link, про ще там якісь моменти, наприклад, про PC Link, про PlayStation Link для відтворення тут контенту. Ні, це повноцінний Steam. Якщо я увійду у повноцінний Steam, тут є мої іграшки, які можна встановити і грати у повноцінні Android, у повноцінні віндові іграшки через Game Hub. Наприклад, Tomb Raider. Відразу попереджаю. Tomb Raider не сама потужна іграшка, і хоча можна запустити, наприклад, той самий Cyberpunk, ви тут не отримаєте там 30-60 FPS на Cyberpunk. Хоча усі іграшки якісь там при якомусь варіанті можна встановити. Але щоб на цих процах грати конкретно класно, вам потрібно заморочитись, піти на 4P, закачати спецверсію, закачати спецдрайвери і саме вивчати, на яких налаштуваннях ви щось запускаєте. Я просто показую, що це можливо. Тут працює, він настільки потужний, що працює тут емулятор винди. Ось, будь ласка, завантажується. Геймпадик я підключив свою тарантулу. Давайте просто натискаємо продовжити з останнього лагеря. Ось, будь ласка, я приберу геймпад, будь ласка, можете грати від 40 до 60 FPS, він спокійнесенько тягне. І багато якихось іграшок, саме віндових, можна тут запустити, пограти без обмежень. Дивіться, тобто потужності вистачає для нормальної роботи. Сумісність з геймпадами, сумісність з клавіатурами і мишами. Давайте. Опа, один є, інший. Блін, промахнувся. Куди ти пішов? Опа, інший є. Інший є, і ще один зараз буде. Опа. Бачите, нічого не гальмую. Слухайте, я так обожнюю цю гру, але тримаю цей момент для тестування. Та вийди ти вже, блін. Все. З добрим ранком. Тож, це можливо. Якісь 3A-проекти по типу Genshin Impact, COD Mobile, Delta Force, також у вас не виникне з ними питань, при тому, що це буде на високих налаштуваннях. Звісно, що якщо брати Pro-версію, там можна вже на ультра якихось налаштуваннях грати. От я у цьому місці обожнюю тестувати. Тут є з ким, там, в принципі, повоювати, і поплавати, і поплигати, і просто потестити цю іграшку. Вона також безпроблемно грає. При тому, що у нас є ось така ігрова функція, ви можете збільшити, скажімо так, її продуктивність, просто обравши продуктивність. Бачите? У нас тут є налаштування, є зміна голосу, це ігрові можливості, є запис екрану, є тут додаткові налаштування ігрового контенту. В принципі, ця функція називається Game Turbo.
Ну, звісно, PUBG Mobile ще пограю. PUBG Mobile, хоча і дає поставити у налаштування графіки Beta Frame Rate, тобто Frame Rate High і Graphics HD, це мається на увазі таке високе налаштування. В нас він дає, зараз покажу, давайте збільшимо продуктивність, 90 FPS максимально. Якщо знаєте, як збільшити FPS тут до 120, напишіть, будь ласка, бо в мене так і не вийшло тут збільшити до 120. Дуже зручно, якщо ви граєте двома руками, то ви не закриваєте оці, скажімо так, отвори для звуку, і у вас усе одно ви можете позиціонуватись і орієнтуватись нормально. Тобто по звуку все добре. Давайте гучніше зроблю і побігаємо трохи. А ну-ка. Слухайте, ну класно, просто класно грати. Мені дуже подобається цей планшет в ігровому плані. Дивіться. Будь ласка, 88 FPS, спокійно витягує. А ну давайте пішли. Куди далі? Давайте побіжимо. Може наткнемось хоча б на когось. Хоча, ну, це таке PUBG Mobile я не дуже полюбляю. Я люблю більш повну версію комп'ютера. Друзі, питань по PUBG в мене точно немає. А знаєте, чому це все? Бо в Antutu він набирає 2 мільйони 312 балів 818. Це 312 тисяч 818 балів. Це те, що ми робили тест. 10 касань спокійно бере. І такий старий прожерливий монстр, як Shadowguns Legends у ультра налаштуваннях, теж працює тут ідеально. Дивіться. Ультра 60 FPS можна поставити, ну 60 воно стоїть. Давайте. У Game Turbo збільшимо потужність, 92-109 показує. Ну, пішли, поганяємо трохи. Постріляємо, скажімо так. Так, осушити бак. Хто не грав у Shadowguns Legend, дуже рекомендую. Іграшка такого консольного рівня, досить непогана. Зараз спробуємо жахнути його цим гранатометом. До побачення. Просто до побачення. Так, а що в нас? Гранатомета вже немає, так? Ну, давайте їх пістолетом нафіг зарубаємо. Ха-ха-ха. Ось вам, будь ласочка. Відкриваємо. Та ні, все дуже добре. Мені подобається, як вона грає просто. І дивіться, на ультра якості це дійсно класна графіка. Для тих, хто каже, що на Android немає класних іграшок, то ви помиляєтесь. При тому, що можна пограти навіть у віндові іграшки. Давайте. Куди? Добрий ранок. Давайте ще одного. Добрий ранок. І все, і виходимо. А от по камері, давайте вам запишу відразу відео семпл фронтальної. Фронтальна камера мене трохи порадувала, для відеозв'язку вона ідеальна. Хороша якість, хоча і 1080p 30 Гц. Основна камера в нас пише максимально 4К 30 Гц. По фото, ну, давайте так, розберемо трохи, що є. Давайте так, при приближенні відразу бачимо про якість фото, хоча для планшета він фотографує на рівні десь середньобюджетного якогось смартфону. Деталізація більш-менш нормальна. Давайте так, по експозиції непогано, а от по відео, по автофокусу, ну, дуже фігово. Бачите, воно фокусує все, що... фокусує окрім того, що потрібно. Бачите, а якщо тапнути, то він відразу відпрацьовує сюди, начебто, але воно не таке чітке, як хотілося. При тому, що ніякої, ну, стабілізація є цифрова, ніякої оптичної немає, а тут, ну, більш-менш нормально, але головне не приближати, скажімо так. Якість така середня. Но для планшету це прям топ-якість, бо планшети це не про фотографію. Бачите, експозиція навіть відпрацьовує більш-менш нормально, немає такого якогось хорору, скажімо так. А ну, де тут в нас ще є такий тест прикольний? Ось, в нас тест на стабілізацію, це в нас ми спускаємось сходами, а от якість при більш-менш неосвітленому приміщенні вже просто жахлива. Хоча, бачите, в нас стабілізація цифрова є, сходи воно не відчуває.
Так, тут у нас ще є небо, є цвітошки. Ось дивіться, а тут в нас вже вступає штучно-інтелектуальне домальовування, бо бачимо ореоли, які домальовуються у такому напівосвітленому приміщенні. А тут освітленому більш-менш також нормально, але теж головне не приближати. Хоча це дійсно для планшету класні фотки. Хочеться відмітити ще ось такий режим, це по типу режиму комп'ютера. Ось такий, тобто у нас все буде у віконечках. Наприклад, у 6-й серії, у 7-й були просто повні віконні режими, не було окремого в нас, бачите, воно там у режимі вікна, можна робити на повну, можна закривати, можна переміщувати. Такий собі режим ПК під підключеною, скажімо так, клавіатуру з тачпадом. В принципі, я готовий вже пройти та зробити висновки. У якості висновків скажу, не тільки сподобався, ще й використовую сам. Дійсно класний, цікавий планшет з цим заламаним, скажімо так, це називається заламаний, він не сламаний, бо дехто подумає, ось таким типом заламаного тримача, він дуже класне поєднання для мультимедіа, для контенту, для розважання, для ігор, для браузінгу. Так, немає LTE, немає і не буде. Xiaomi не морочить голову з цим, тому ви можете роздавати на нього інтернет, наприклад, зі свого смартфону. Мені дуже подобається взаємодія між смартфонами Xiaomi і самою технікою Xiaomi, бо це екосистема ціла. А взагалом класний планшет, мої рекомендації є. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.